Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це український хрін, добрий до сала. Але може бути і шкідливим. Дай йому волю, засере увесь город і висмокче всі соки із землі. Отак і наша ненажерлива влада, як оці хрини. Управа на них одна, корчувати без жалю. Давайте поїдьте, складайте ваші послуги мені. Матеріальні допомоги виписуйте, що це таке? Людям жрать нічого, а ви собі держиморте, що пишете? 50% надбавки до посадового вкладу. Матеріальна допомога. Не нажралися? Геть шкідників із поля, геть шахраїв із влади. Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.